«Готель Україна», «Злива» і «Морський бій» – це картини, створені з дротів. Унікальну техніку представив видатний художник Дніпра Валерій Сосна на авторській виставці. Кольоровий дріт, чорно-білий дріт, котрий дає можливість вийти за межі полотна. Він якби відтворює такий об'єм. Ти дивишся, спочатку ти його не бачиш, а потім раз і бачиш, який свій виростає об'єм з картини пішов. На виставці не лише картини з дротів. Автор показав роботи і з іншими техніками. Тут використовані більше картин, написані акрилом, а також є декілька картин, написаних олією. Загалом понад півсотні найкращих робіт художника, які він написав у різні періоди свого життя. Серед них і зимовий пейзаж проспекту Дмитра Яворницького. Саме ця картина постраждала від російської атаки на 118-й будинок на Перемозі. Бачите, вона пронізана такими осколками скла, вона, як і людина, теж не витримала цього удару. І вся понівечена. І це вже як артефакт, котрий залишиться тут, мені здається, в музеї, як свідок цієї події. Ця картина найбільше вразила Данила. Хлопець прийшов подивитися виставку і помітив, що полотно було розірвано і її привезли сюди в музей в такому вигляді. Кожна людина, яка проживає в місті Дніпро, вона повинна приїхати сюди і теж пройтися всіма залами і подивитися на цю виставку. І звернути увагу саме на ось цю картину. Виставку Валерія Сосни організували не лише у Дніпрі. Одночасно і тут, і в Кривому Розі. В Кривому Розі там у нас представлено в галереї арт-крафтові, представлені якраз картини на воєнну тематику. І тому можна сказати, що тут така виставка відбувається «Війна і мир». Організатори кажуть, до відкриття виставки залучили більш ніж 20 фахівців. Витратили щонайменше 100 тисяч гривень. Тут ми бачимо не тільки за хронологією роботи виставлені, не тільки за кольором роботи виставлені, бо тут є і чорно-білі, і кольорові, але й бачимо різні теми. І за темами тут виставлені 4 зали. Подивитися виставку можна до кінця квітня у художньому музеї Дніпра. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».